Інформаційні підсумки п'ятниці, 16 червня. До вашої уваги вітаємо. Сьогодні розкажемо про таке. Для захисту неба коштом бюджету громади для спецпризначенців придбали 13 антидронових комплексів. Громадський центр правосуддя. У місті презентували нову консультаційну установу для постраждалих від війни. На зустріч успіху 500 школярів Хмельницької громади взяли участь у спортивному фестивалі. 13 антидронових комплексів отримали хмельницькі спецпризначенці. Їх придбали за кошти з бюджету громади. Вартість кожного – 160 тисяч гривень. Обладнання військовим напередодні передав міський голова Олександр Семчишин. Це антидронові комплекси українського виробництва «Антидрон-С», придбані за кошти міського бюджету, придбані, по суті, на замовлення самих же наших військових. Тобто вони їх самі обрали, вони визнають їхню ефективність, вони з ними працюють, ну і будуть працювати. І я впевнений, що за їхньою допомогою вони будуть нищити ворога, очищати нашу святу українську землю, ну і найголовніше – зберігати своє життя і своїх військових. Це для роботи наших сил спеціальних операцій, наших спецпризначенців, які працюють, виконують завдання, нищать ворога і наближають нашу перемогу. Громадський центр правосуддя презентували у Хмельницькому. Заснувала його Всеукраїнська коаліція з надання правової допомоги за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. З понеділка по четвер працюють троє юристів. З початку червня отримали майже 100 звернень в онлайн-режимі та у центрі. В рамках програми «Справедливість для всіх» також створили консультаційний хаб для переселенців. Допомога поруч. Ірина Ріон, про усе докладніше. Громадський центр правосуддя розпочав роботу у Хмельницькому. Заснувала його Всеукраїнська коаліція з надання правової допомоги за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. З початку червня у центрі за адресою провулок Військоматський, 4, вже працюють троє юристів. Більшість звернень, з якими приходять у центр, стосуються зруйнованого внаслідок війни майна, мобілізації та повернення з полону військових. Наразі чекають і тих, хто втратив житло внаслідок підриву ГЕС на Херсонщині. Отримати правову допомогу можуть будь-які особи, незалежності від свого місця проживання, прописки та реєстрації. Також нами буде здійснюватися вторинна правова допомога, яка буде включати класичне написання різних клопотань, заяв, скарг. Такою послугою можуть, на жаль, скористатися тільки малозабезпечені особи, а також особи, які відносяться до незахищеної верстви населення. Є чіткі вимоги. Консультант, юрист, адвокат повинен близько 30 хвилин чітко надати відповідь кожному громадянину. У рамках грантової програми «Справедливість для всіх» створено консультаційний хаб для переселенців «Допомога поруч». Діятиме він на базі юридичної клініки в Університеті управління та права. Консультування передбачає як надсилання своїх запитів внутрішньопереміщеними особами на електронну адресу, так і консультування в телефонному режимі викладачами нашого університету. Готується курс відеолекцій з найбільш актуальних питань для внутрішньопереміщених осіб і взагалі з актуальних питань захисту прав і свобод в умовах воєнного стану. Ми розуміємо, що з часом праві запити таких осіб дійсно змінюються. Це і відновлення втрачених документів, що зараз є таким важливим питанням, і елементарне отримання якоїсь відшкодування за ліки і тому подібне. І, звичайно, ми в цьому плані далі продовжуємо працювати. Наша юридична клініка безпосередньо знаходиться по Володимирській, 77. За результатами надання таких консультацій ми підготуємо збірник таких актуальних типових зразків і заяв і звернень до органів публічної влади, який також будемо розміщувати по територіальних громадах. Отримати консультації у громадському центрі правосуддя можна з понеділка по четвер з 10 до 16. Ірина Аріон, Микола Юрковський, Новини міста. Заняття з арт-терапії влаштували волонтери Карітасу для працівників Бахматовецького будинку-інтернату. В цьому закладі доглядають за людьми похилого віку та особами з інвалідністю. Але психологічної підтримки потребує і сам персонал. Як відбувалося заняття, бачила Ірина Кондратюк.
Пані Лариса 4 роки працює медичною сестрою у Бахматовецькому будинку-інтернаті для людей похилого віку та осіб з інвалідністю. Жінка щодня доглядає та спілкується з пенсіонерами, які потребують особливої уваги. Каже, переймається про їхнє здоров'я та комфорт не лише на роботі, а й коли повертається додому. Всю ніч лежу і думаю, як там завтра, от є такі люди, що про яких треба пам'ятати. Я прийду і як завтра буде в цій людині. Допустим, там один кашляє, другу нога болить, в третього ще щось. І от обдумуєш, як прийдеш і що людина буде, які тобі представляти жалоби. Загалом у будинку-інтернаті працює 28 осіб, серед яких лікар, санітарки, медичні сестри, кухарі та інший персонал. Наразі під їх опікою 52 людей, з них 30 прикуті до ліжка. Надається перша необхідна медична допомога в нас в закладі надається. Якщо якісь є потреби, ми заключили договір з Хмельницькою центральною районною лікарнею і ми відвозимо, проводимо планові медичні огляди. Ну, як бачите, як функціонує, як проживають люди, чотирьохразове харчування. Нині до будинку-інтернату завітали волонтери благодійного фонду «Карітас», аби влаштувати для працівників заняття з арт-терапії. Так як праця з людьми – це є велике навантаження на не тільки на руки, ноги працівника, але і людина ділиться емоціями, ділиться почуттями, співчуттям, тобто потрібна допомога і психологічна. Сьогодні ми приїхали трошечки підтримати колектив. Під час заняття працювала у техніці правопівкульного малювання. Це методика спрямована на відключення раціональності та занурення у творчість, аби розвантажити внутрішній психологічний стан. Техніка дозволяє включати нашу праву півкулю, так, оскільки вона відповідає за творчість і відключається наша якби, ліва півкуля. Для чого ця техніка? На що вона працює? Так? Вона працює для того, щоб людина могла розвантажитися, знайти в собі ресурс якийсь, так, і який буде її мотивувати. Після арт-терапії працівники діляться враженнями. Кажуть, заняття сподобалось. Надаю негатив і негатив в житті, розумієте? Хочеться позитивних таких емоцій. Звичайно, задоволення отримала, трошки розслабилася. І головне, з колективом я була. Крім того, підопічним будинку-інтернату волонтери благодійного фонду «Карітас» привезли гуманітарну допомогу. Ми мали змогу привезти продукти харчування, побутову хімію, крім того, крісла для особистої гігієни підопічних даного закладу. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста. Фестивальна зустріч успіху відбувся сьогодні у Хмельницькому. Він зібрав 500 дітей з 27 навчальних закладів. Розпочали захід із руханки, після цього школярі відвідали більше 20 локацій зі спортивними та пізнавальними іграми. Фестиваль влаштовують цього літа у рамках проєкту «Єдина Україна у 20 містах». Більше в сюжеті Ірини Муляр. Із всеукраїнської руханки стартує у Хмельницькому фестиваль «На зустріч успіху». Він зібрав 500 дітей з усієї області. Була руханка, яка кожного літа відбувалася на території Азовського моря. Вона така швидка, активна. Залучено 27 навчальних закладів. Фестиваль організований для 500 дітей різних соціальних категорій, вимушено переміщених осіб, певних дітей з певними освітніми потребами. За підтримки організації ЮНЕСКО «Україна дітям», також за допомогою громадської організації «Спорт заради розвитку» і за підтримки нашої Хмельницької міської ради. Ми приймаємо не тільки дітей Хмельницької громади, не тільки освітніх закладів нашого міста. До нашої доєднується 6 громад Хмельницької області. З нами разом будуть діти з Охтирки. Хочемо показати приклад і тому саме тут, саме в першій початковій школі, ми готові до спортивного успіху і спортивних перспектив. Після руханки на фестивалі запрацювали більше 20 локацій. Більшість із них – спортивні. Ми стрибаємо, ходимо по канаті. Тут цікаво. Мені сподобалось тим, що тут все різнокольорове і що тут багато дітей.
А на локації, що поруч, дітей навчають спілкуванню з допомогою міміки та жестів. Таким чином ми розвиваємо емоційний інтелект, вміння спілкуватися навіть тоді, коли не знаєш мову там країни носія. Нам показували картинки, ми розповідали, там жести показували. Воно цікавіше для розуму. На фестиваль запросили не лише школярів, а й вихованців закладу дошкільної освіти «Соколятко». Займаємось тут спортом. Ми тут грали кегли, тут багато руханок, а я дуже люблю танцювати. Граюсь, тренуюсь, це весело. До заходу долучились представники простору «Тато Хаб». Вони в ігровій формі розповідали дітям про сортування відходів. Перша гра – це потрібно правильно відсортувати різного роду сміття. Там і електричні відходи є небезпечні, і папір, і скло, і батарейки. І є ще така прикольна типу ребус-гра. Сміття можна сортувати і не природі не загрожувати. Це була можливість зрозуміти, як можна допомагати природі. Ми відгадували типу задачки на логіку, як можна знайти південь, а де північ. Краще тут ходити, чим вдома сидіти. Фестиваль влаштували у рамках проєкту «Єдина Україна». Протягом цього літа його організують у 20 містах. Все буде для дітей, що вони раділи, комунікували і переживали стрес. І саме головне, ми надавали їм психосоціальну підтримку під час цієї війни. Ми вже були в Чернівцях, Полтаві, Вінниці. І зараз ми в Хмельницькому, потім наступний фестиваль відбудеться вже в Чернігові, Львові, Запоріжжі і так далі. Ірина Муляр, Юрій Старушкін, новини міста. Хмельницький прийматиме 10-й міжнародний фестиваль мистецтва кіно для дітей та підлітків «Children Kino Fest». Стартує він 30 червня і триватиме до 9 липня. Оскільки цьогоріч захід ювілейний, організатори підготували сюрпризи для глядачів. Відтак фест матиме і онлайн, і офлайн програми. Подивитися фільми безпосередньо у кінотеатрах зможуть жителі 10 міст України. У Хмельницькому кінопокази відбуватимуться у «Woodmall Cinema». Фестиваль безкоштовний, єдина умова – попередня реєстрація на сайті. Деталі у нашому наступному матеріалі. 10-й фестиваль у 10 кінотеатрах країни. «Совиня Чарлі» запрошує глядачів на ювілейний «Children Kino Fest». 2017-го фестиваль мистецтва кіно для дітей та підлітків у Хмельницькому приймав кінотеатр імені Шевченка. Цьогоріч картини можна буде переглянути у «Woodmall Cinema». Програма на різний вік та смак. Відкриє фестиваль цьогоріч наш український фільм «Джура Королевич». І, власне, глядачі «Children Kino Fest» будуть перші, хто його побачить, тому що це буде прем'єра. Є представники і інших країн, там і Данії, Норвегії, Іспанії, Словенії. Це в цьогорічній так програмі. Фестиваль цікавий, фестиваль різножанровий. Будуть і кілька анімаційних фільмів, і пригодницькі фентезі. Вже традиційно фільми конкурсної програми після завершення сеансів оцінять глядачі. І таким чином оберуть переможця фестивалю. Крім того, поза конкурсом покажуть сімейну казку «Пекельна хоругва» або «Різдво козацьке», що стала кращою на фесті минулого року. А також фільм ретроспективу «Таємний сад». Один день буде присвячено дитячому кіноконкурсу. Це роботи юних режисерів та режисерок. Їм бали поставлять і глядачі, і професійне журі. Усі покази безкоштовні. Єдина умова – зареєструватися на сайті фестивалю. Зайти потрібно на сайт «Children Kino Fest», обрати вкладку «Міста», знайти наше місто Хмельницький, обрати день, фільм і заповнити коротку форму реєстраційну, власне, прийти потім з гарним настроєм, переглянути стрічку. Це що стосується, якщо індивідуальна реєстрація. Якщо ж є бажання прийти групою, там так понад 5 чоловік, то можна зателефонувати за номером телефону, теж вказаним на сайті, безпосередньо до мене і зареєструватися вже на такий груповий перегляд. Оскільки фестиваль ювілейний, організатори підготували і приємні сюрпризи для глядачів. Окрім офлайн-програми, буде і онлайн. Остання об'єднає усі фільми-переможці попередніх «Children Kino Fest». Для перегляду теж потрібна попередня реєстрація.
Стартує фестиваль 30 червня та триватиме до 9 липня. Реєстрація на покази буде відкритою з 23 червня. Тетяна Гуща, Юрій Старушкін. Новини міста. Виставку картин Олени Мурашкіної презентували сьогодні у Хмельницькій міській раді. Авторка до повномасштабної війни жила у Маріуполі і працювала у драмтеатрі. На полотнах художниці краєвиди та вулиці її рідного міста. Подробиці у сюжеті. Олена Мурашкіна із Маріуполя. До початку повномасштабної війни вона працювала у нині зруйнованому драмтеатрі. Спогади про нього художниця зобразила на полотні. Ця картина увійшла до її авторської виставки, яку презентували у Хмельницькій міській раді. Вона називається «Відпустити, але пам'ятати». Театр – це окреме своє життя. Це інфраструктура міста в місті. Там була вся моя творча майстерня. Це і зробила. І ця дівчина, яка відпускає птахів. Картини, представлені на виставці, написані олією. Над кожною художниця працювала близько місяця. Тут вулиці та краєвиди її рідного міста. Я розуміла, що є варіант, декілька варіантів. Є варіант закритися в собі, в своєму жалю, жаху і болю, чи почати щось робити, щоб коригувати свій біль у мистецтво. Картина «З рюкзаком» дуже теж має зміст глибокий. Це те, що ми забрали з собою. Навіть якщо ми понесли дуже багато матеріальних втрат, втрати всього нашого минулого життя, але я оптимістична людина і треба брати з собою те, що ти можеш. Це спогади, це відчуття. Улюблена картина, яку я побачила, це оця саме картина, де банка і те, що я не зламна, вона говорила, те, що залишилося нетронуте. Для мене взагалі кожна з її робіт є важлива, і я кожну роботу чекаю з нетерпінням і спостерігаю, тому що це дійсно талановита дівчинка. Виставку художниця присвятила своїй бабусі, яка загинула у Маріуполі. Картина з трьома янголами, вона є для мене дуже важливо, бо бабуся допомагає мені і захищає, дає сили рухатися. Ірина Муллєр, Микола Юрковський. Новини міста. На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Гарних вам вихідних. Слава Україні!